Чому тривожна кнопка поруч? Це не просто мобільна тривожна кнопка, а реально кращий варіант. По-перше, простота. Один клік і сигнал уже на пульті. Оператор бачить, де ти, і найближчий екіпаж одразу виїжджає. У кожному районі по 6 екіпажів. Тобто не зараз вільні будемо, а реально швидко. По-друге, медичні дані. Можеш вказати свою групу крові, алергії, діагнози. І в разі чогось серйозного ми передамо це швидкій. Це може врятувати життя. По-третє, дитина під захистом. Якщо вашій дитині менше 18, можна додати контакти батьків. І якщо станеться тривога, ми зв'яжемось не тільки з дитиною, а й з вами. І ще, збереження адреси. Дім, робота, поверх, номер квартири – все можна внести. І екіпаж не шукає, а переїжджає чітко туди, куди треба. Поруч – це коли безпека реально під рукою. Завантажуйте додаток, бережи себе і тих, кого любиш.